Привіт усім, мене звуть Поліна Дашкова, мені 12 років і я з міста Києва. Заспіваю я до Бога. Я завжди співаю, мені подобається. Каліни мера нархунди. Для того, щоб я перемогла на Євробаченні, я співаю, працюю, ходжу на уроки вокалу. У мене школа з поглибленим вивченням грецької мови. Мені дуже подобається їхня культура, а особливо їхні танці. Окрім того, що я ходжу на танці, співаю, я ще люблю у вільний час помалювати, можливо, люблю повишивати бісер. І люблю бувати своїй бабусі в Закарпатті. Закарпатті – це не саме улюблене місто, де я люблю бувати. Там гор, можна піти назбирати черниць, малин. Просто це чудово. Закарпаття – це наш кристалик України. Сьогодні я вже в Закарпатті, це мій рідний братик Сашко. Я просто давно мрію вже співати на такій великій сцені. Я мрію поїхати на Євробачення, представляти свою країну.